сьогоднішню неділю. У Святому Євангелії є слова, сказані до кожного із нас. Бо не прийшов бо Син Людський у світ, щоб судити світ, але щоб кожен, хто вірує у Нього, не загинув, а мав життя вічне. Сьогоднішня неділя – неділя перед Воздвиженням чесного і животворчого Христа Господнього. І сьогодні ми чуємо саме ці слова, що Христос не приходить у світ для суду. Він не був посланий, щоб судити людський рід, але був посланий, щоб нагадати людині про її призначення у цьому світі. Прийшов нагадати, для чого людина живе тут, на землі. Щоб людина дбала не тільки про тіло, яке приходить час і віддається землі, бо з землі взяти, але щоб найперше людина дбала про душу, єство безсмертне. Ми часто дбаємо про своє тіло і не один раз на день, але часто місяцями забуваємо за свою душу, аж до того часу, поки вона сама не починає нагадувати про себе, що вона є. Що вона також потребує їжі, їжі духовної. Що вона також потребує бути чистою, неоскверненою. Бо вона не може існувати у стані гріховному. Вона не може існувати тоді і жити тоді, коли людина творить гріх. Коли людина живе не за законами Божими, не за законами совісті, не за законами моралі. Тому Христос і приходить до нас і говорить до нас прості слова, які ми можемо почути. Вони не мудрі, вони не філософські, вони не із мудрими словами, вони прості, надзвичайно прості. І Христос говорив притчами до людей. Чому притчами? Бо притчі легше сприймаються, і людина у притчах легше розуміє, що саме хочеться донести їй. На що саме потрібно звернути свою увагу, щоб справді не загинути. Щоб справді не загинути не тільки тілом, але і душею. Тому Христос прийшов в цей світ не для суду. Але не потрібно забувати, що друге, славне Його пришестя відбудеться саме для суду. Вже не буде місця для покаяння, бо кожен із нас має час. Має час, щоб покаятись. Має час, щоб не загинути. Кожен із нас має час, щоб стати наслідником вічного і блаженного життя. Тому стараємось вірити. Вірити в Христа. Вірити Йому найбільше, чим кому б то не було у цьому житті. Бо якщо нам часто бажають добра, добра людського чи чисто по-людському, то не обов'язково це добро є корисним. Але коли Господь бажає нам добра, то це добро насправді є корисним. Ідімо за Христом. Слухаємо слів Священного Євангелія, щоб справді бути спадкоємцями Царства Небесного, щоб вірити Христу, бо кожен, хто вірує у Нього, не загине, а буде мати вічне і блаженне життя. Помилуй нас, Господи.